Оце відео для того, щоб показати, наскільки тупа в нас і кончена влада. Дивіться, режим жорсткої економії світла. Все горить, все палає. Десятки фонарів, кругом все включено, кругом все горить. Дивіться, десятки, сотні фонарів горять собі хоч би що. Це так економиться світло. Ну, дебіли, ви розумієте, що українська влада – це влада дебілів. То, що вони злодії, то ви ж самі без мене розумієте. А крім того, вони дебіли. Дивіться. Горить, палає. Все горить, все палає. Дивує мене. До речі, під час війни ці світло дає прекрасні умови для наводки там ракет, безпілотників. Тому не дивно, що вони літають по ночах нормально і попадають точно. Ці лампочки їм дають прекрасну можливість. Зрозуміли, панове, на кому економлять? Страна дураків, Україна.